Розділ сьомий, у якому з Антипом стається дивовижне перетворення. Діти обійшли майдан. Тоді Северин вирішив заглянути ще й у підземний хід, що з'єднував церкви і вів кудись за пагорб. Наталечка воліла залишитися на дворі. досить з неї підземель, принаймні на сьогодні. Зручніше прилаштувалася під старою церквою, заплющила очі. Хотіла ще бодай на мить побачити битву. Навколо гомоніли люди на сцені читець декламував рядки Шевченка про Берестецьке поле. Круг містечка Берестечка на чотири милі мене славні запорожці своїм трупом вкрили. Віддалік гукнула гармата. Насправді гукнула, то стріляли сучасні козаки із Запоріжжя. Слава! покотилася долиною, і до гармашів звідусюди потяглися барвисті вервечки людей, а діти, як горобці, сипонули попереду всіх. Наталечка щільніше столила повіки, уявляючи знайомого молодого звитяжця та сивого січовика, яких бачила при переправі. Їх стояла три сотні на пагорбі, що, мов острів, височів серед болота. Старого важко було впізнати. Чуб розметався, сорочка розхресталася, очі палали, а шабля в руці михтіла, як блискавка. Поляки насідали, козаки відбивалися, не відступаючи ні на крок. Та й не мали куди відступати. Мабуть, бій тривав давно. Козаки поморилися, декотрі були поранені, проте в очах світилося все ж теж тверде завзяття. Наталочка помітила, що за боєм невідривно стежив якийсь вельможний чоловік у коштовних латах. Він щось сказав одному зі своїх наближених, і той, пересилюючи дзенькіт шабель, закричав до козаків Панове запорожці, ясновельможний король Ян Зимир, подивований вашою відвагою. Так то сам король, збагнула Наталочка. Він помилує вас, якщо складете зброю. Він візьме вас на службу за високу плату. Між козаками пішов якийсь рух. Невже здаються, не то злякалася, не то зраділа дівчинка, але раптом збагнула, що вони робили. За поясів із глибоких кишень своїх безкраїх шароварів діставали гроші і зневажливо широким жестом сівачів кидала їх у твань. Срібло, золото то болото, гукнув сивий січовик. Вибачай королю, але нам не потрібна твоя ласка лицарська смерть козакові дорожча. На долоні чорнявого козака серед дрібних монет блиснув срібний перстеник. Козак на хвильку його затримав, певно, згадав ту русяву, карооко, для якої придбав його. Проте сунув суворіше брові, і перстень плюснув у воду. Не носитиме його караока, не діждеться свого козака. Слухай но, ну, пане брате, звернувся до чорнявого старий січовик. Треба якось прорватися до богуна і передати ось це. Він дістав із за пазухи сяйливий малиновий згорток. Наталечка впізнала, що то корогва, яку в паніці збили додолу. Отже старий підняв і заховав її. А як поляжу разом із корогвою? спитав козак, дбайливо ховаючи малиновий шовк. То хоч залишиться слава, що рятували її, спокійно, ніби навіть байдуже, мовив старий. Не випадає кидати бій. Стане ще для тебе боїв, старий обняв чорнявого і легенько підштовхнув Іди. Козак упав в очерет, мов качур, аніше леснула. Чи не втопився, подумала Наталочка, але тут же ж і заспокоїла сама себе. Еге, таки утопиться, вирветься, проб'ється до богуна. Урешті вона знала його долю. Бій на острові завершувався, козаків ставало все менше. Один за одним падали вбиті, а щось залишився єдиний січовик. Невже битиметься сам один проти цілого війська? Він озирнувся, метнувся до берега і ускочив у човен, прихований в очереті. Не сідаючи, відштовхнув його, виплив серед плеса, гордо взявшись у боки, окинув оком ворогів мовляв, наступайте, чого ви баритеся? Король знову щось сказав своєму наближеному. Той квапливо передав наказ. Поляки, брюхаючись у баговині, оточили озерце, серед якого плавав козак, та не могли здолати героя. Він сік їх, як капусту, він сміявся їм в очі. Рани йому не шкодили, кулі його не брали. Смерть боялася підступити до такого несосвітного зухвальця. Уже й шабля не витримала, переламалася навпіл, то він відбивався веслом. Троє насідало на нього спереду. Якийсь мазур закрався ззаду, націлився в плечі списом. Наталочка затулила очі, почула, як радісно загелготали поляки. Човен плавав порожній. Зиркнула на короля той роздратовано відвернувся і пішов геть. Ти не радієш, королю, ти ж переміг. І враз вона збагнула. Козаків перемогли, але не покорили. Вони гинули, не піддавшись, не схилившись, залишаючи при собі невмирущу славу. Пластуни не верталися ні з чим. Учорашній чолов'яга зник, мов крізь землю провалився. Що будемо робити? спитав у друзів Северин. Кожен старався придумати щось рятівне. Один радив пошукати в навколишніх селах, другий дати оголошення в газету, третій звернутися до пластового керівництва. За нарадою пластуни не помітили хлопця, що прислухався до їхньої розмови, а далі гучно розреготався. Ви спізнилися, мої дорогенькі? Озирнувшись, Наталочка на мить отетеріла. Коли ж до неї повернувся дар мови, розгублено відрекомендувала хлопцям пластуна. Це Антип, він також шукає шаблю. «Чортик Кантипко, перепитав Василько. Так це я власною персоною. Антип картинно вклонився. Вітер дмухнув на його прилизане волосся, і з-під нього показалися два округлі, як у молодого бичка ріжечки. Маю тобі подякувати, обернувся він до Наталочки, ти дуже мені допомогла. Я вражено перепитала дівчинка. Ти, ти, голубенько, захихотів антип. Мої старі прочули, що привид хоче врятувати якусь реліквію, але довго не могли вивідати нічого конкретного. Вирішили навмання поїхати в Берестечко і по дорозі побачили тебе. Ти була у вишиванці, тому. Привернула увагу, і треба ж таке рятувати релікві мали саме ви, і ти вибувкала про неї все, що знала. Чертяча мармиза розпливлася від задоволення. «Залишилося затримати вас, і я на ходу придумав, як це зробити. Досить було змалювати бій, підпустивши романтичного туману, і ти погодилася на все, що я порадив. ха Ха, дивно, що ти досі не сидиш у колодязі в Тараканівському форті. Проте це вже не має значення, вів далі антип. Я знайшов власника шаблі і дав йому адресу покупця, так що шабелька тютю -тю, поїде за кордон, можеш не сумніватися, там добре платять за антикварні речі. Дівчинка закрила лице руками, воліючи щезнути, зникнути, провалитися під землю. Ганьба, ганьба, та ще й перед пластунами, мов крізь воду вона почула голос Северина. Не тішся завчасу, казав він Антипкові, шабля ще не втрачена, її ще можна врятувати. А як хотів би я знати, риготнув Антип, а ми подумаємо як. Наталечка опустила руки і глянула на Северина. Як вона могла забути, треба вміти тримати удар. Саме це він казав про козаків може спробувати. Витерла щоки, моргнула мокрими віями. Так, придумаємо, повторила вона, не уявляючи, що можна придумати, коли справа безнадійна. Ха-ха, ха ти хочеш змагатися зі мною, зверхньо глянув на неї Антипко. Що ж, гаразд, я навіть дещо тобі підкажу в обмінна. Не домовляйся з ним, перебив його Северин, він хоче здобути твою душу. Що ти, ідеться про дрібничку? Антипкові очі лукаво звузилися. Шаблю продаватимуть завтра ввечері далеченько звідси. Я підкажу де, щеправда, загодкою. Але якщо ти все ж не врятуєш шаблю, а не врятуєш нізащо, муситимеш брехати кожного дня, з тебе вийде кмітливенька брехуха. Не погоджуйся, знову застаріг Северин. Але дівчинка лише кивнула головою. Я згодна, згоду скріплюють кров'ю, прошепотів Антипко. Вона зняла з грудей Северина значок, околола палець і видавила на папірець, який запобігливо подав чортик червону краплю. Антипкова пика вдоволена засяяла. Отже слухай не горіх, а тверде, не панни. А в узорах жупани. Стрілець їх сватав і голову склав. Не забудь, брехати, Междовіку!» – глузливо хихикнув Антипко, ще раз уклонився і щез. що ти це зробила, на що погодилася? розсердився Северин. Наталечка знизала плечима. Невже він не розуміє вона ніколи собі не простить, якщо шабля пропаде з її вини? Краще допоможи відгадати загадку, сказала вона. Загадка виявилася не з легких. Не горіх, не горіх, мурмотів Василько і так натужно думав, аж ластовиння почервоніло на його круглому виду. Може, замок, Олеський чи котрий інший припустила Наталочка, бо замки не йшли з її голови.